З давнини було прийнято, що на святковому столі у святвечір повинно було бути 12 пісних страв, серед яких борщ, узвар, вареники, пиріжки, гриби та риба. Але головною стравою на столі завжди була куття. Історія символічної страви почалася, коли її згадали у повісті временних літ. З нею на Полтавщині пов'язано багато прикмет. Наприклад, після її приготування, вийнявши горщик, дивилися, якщо зерна піднялися – на добробут, а запали – на смерть когось із близьких. Взагалі, господині починали до святвечора готуватися заздалегідь. І для того, щоб таку кутю приготувати спочатку, а на Полтавщині кутю готували в основному з пшениці та ячменю, то спочатку пшеницю цю розтирали для того, щоб трошки з додаванням невеликої кількості води, для того, щоб відокремити її від полива. Потім її могли замочувати з вечора, могли не замочувати. І традиційно в давнину на Полтавщині варили її з непочатої води. Тобто це вода, яка набрана з криниці вдосвіта. За стіл прийнято було сідати не раніше, ніж на небі сходила перша зірка. Традиційно приступати до споживання усіх страв годилося після того, як усі присутні куштували по ложці куті. Нею ж та узваром завершували вечерю. Готували по-різному – із додаванням меду, маку та горіхів. Отже, для того, щоб приготувати смачну кутю, нам знадобиться крупа, курага, чорнослив, макова начинка, родзинки, мед, а також волоський горіх. Після того, як ви придбали пшеницю, добре її промити та замочіть. Далі ставите на вогонь і на слабкому полум'ї варимо її 1,5 години. Сюди ми додаємо, в першу чергу, мак. Ось мак теж запарений. Я зливаю зайву вологу. Я роблю так, як я знаю. У вас, може, свої способи є. Так, додаємо сюди цукор, десь 3-4 ложки. І раніше пропускали через м'ясорубку, а зараз є міксери, то я отаким насадковим міксером мак подрібнюю. Чим ретельніше ми перетремо мак, тим краще. Після того, як ви перетерли мак, одразу додавайте його до куті. Після чого родзинки та різні по смаку сухофрукти. І потім заливайте узваром або киселем. Як зауважують дієтологи, така страва, як куття, дуже корисна для організму. Але для того, аби її не переїсти, потрібно куштувати маленькими порціями. Необхідно їсти кутю просто в небольших количествах. Наприклад, якщо це вечором, в святвечір, то достатньо з'їсти пару ложечок, і не більше. Ми рекомендуємо своїм клієнтам кутю на завтрак 7-го числа, тобто в кількості 150 до 200 грам. Сьогодні, за традицією, також прийнято збиратися усією дружньою родиною. Євгенія Манич, Максим Гуміров, Артур Шибалов, телеканал «Центральний».